дуже давно і плідно співпрацюємо з Збройними силами України з напрямку допомоги в укомплектуванні кадрами. І навіть Міністерством оборони України, Державною службою зайнятості та провідним сайтом з пошуку роботи «Робота.ua» був підписаний відповідний меморандум про співпрацю. Після чого до центрів зайнятості стали звертатися представники Збройних сил України, представники військових формувань, військових частин з приводу допомоги в пошуку кандидатів, які захочуть проходити військову службу. Особливий акцент робиться на укомплектуванні військових частин цивільними професіями та спеціальностями, оскільки на сьогодні серед клієнтів, що перебувають на обліку в центрі зайнятості, близько 80% – жінки. У нас є всі можливості, потужна матеріальна база для того, щоб завдяки нашій взаємодії та співпраці з Збройними силами України допомагати інформувати населення, яке відвідує центр зайнятості, щодо наявних вакансій і щодо наявних можливостей проходження саме військової служби. І я вважаю, що наша співпраця буде дуже доречною, тому що у нас є відповідний досвід, у нас є відповідні підготовлені фахівці, кар'єрні радники та спеціалісти рекрутингу служби зайнятості, які будуть інформувати кожного, хто буде відвідувати центр зайнятості, про ті можливості самостійного вибору або військової служби, або роботи в Збройних силах України, для того, щоб ми в тилу забезпечували економічно і допомагали хлопцям, які і дівчатам, які на сьогодні боронять країну. Другий напрямок – розміщення інформаційних листівок, плакатів, роликів в центрі зайнятості для ознайомлення якомога більшої кількості людей з можливостями, які сьогодні надають ЗСУ. І головне те, що вибір буде вільним, тобто особа сама визначить, в якій військовій частині, ким саме вона буде проходити службу. Також ми надаємо можливість представникам військових формувань доносити особисто інформацію про переваги служби саме в їхній частині, про соціальний захист, про можливості, про наявне навчання, про матеріальне забезпечення. Ми залучаємо на інформаційні масові заходи саме представників військових формувань, і вони безпосередньо надають інформацію присутнім. Паралельно з цим фахівці центру зайнятості продовжують створювати можливості та соціальну інфраструктуру для військових, ветеранів та членів їхніх сімей. Це гранти на відкриття власної справи або впровадження, де військовослужбовець або один член його подружжя може отримати грант у розмірі від 75 тисяч гривень до мільйона. З 19 травня в Криворізькій філії Дніпропетровської обласної служби зайнятості функціонує офіс «Зроблено в Україні». Це програма президента, яка дозволяє одночасно отримати не тільки фахові консультації щодо впровадження та відкриття бізнесу, але і інформацію від спеціалістів центру зайнятості, фахівців саме цього офісу, про те, які можна взяти кредити, в яких банках. Розказують про всі програми, наприклад, надання компенсації роботодавцям за працевлаштування осіб з числа безробітних. Так само це програма отримання ваучерів. Це документ на суму, яка не перевищує 30 280 гривень. І особа може вкласти цей ваучер в будь-який навчальний заклад на території України, де є відповідна професія або спеціальність, яку вона вибрала. Ще одна програма – відшкодування витрат роботодавцю на облаштування робочого місця для людей з інвалідністю. Наразі служба зайнятості реалізує експериментальний проєкт з організації безкоштовного навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни у закладах професійно-технічної освіти. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.